Малочернеччинський образ Христа Спасителя – чудотворна ікона, що наприкінці 19 століття стала відома завдяки численним зціленням у селі Мала Чернеччина Сумського уїзду. Хліб життя – святиня не лише для православних, а й для лютеран і католиків. Її було втрачено під час Жовтневої революції. Довгий час ікона вважалася зниклою, доки донецький меценат і колекціонер церковного живопису Олег Зданович не повернув унікальну знахідку на Сумщину. Когда уже никто не чает, этот образ вновь явился на Сумской земле 2 года назад. И это, наверное, было знамением тех событий, которые переживает сегодня наш многострадальный народ. Знамение того, что Он Христос, хлеб жизни, пребывает с нами. Ковчег із мощами апостола Андрія Первозваного та ікону з образом Христа Спасителя встановлюють на центральному аналої у Спасо-Преображенському соборі, аби віряни мали нагоду молитовно вшанувати святині. Разом із євлогієм молитви до Господа звертають і поважні гості із сусідньої Молдови єпископ Петр зі столиці митрополит Антоній. Дорогі браті і сестри, пусть Божие благословение всегда пребывает над вами. Приходите, молитесь. Молитесь о себе, о нашем Отечестве, о мире всего мира. Молитесь неустанно, потому что только через это засияет жизнь вечная. И хлеб жизни, который сегодня светится с древней иконы, мы получим как залог нашего с вами вечного спасения. Анна Світлична, Артем Лубенець, АТВ.